ковід ні у кого не протікає безслідно. Є випадки, коли, щоб повернутися до нормального життя і зберегти своє здоров'я, обов'язково потрібно проходити постковідну реабілітацію. Постковідна реабілітація потрібна всім і буде залежати від того, які симптоми залишаються після ковіду. В більшості випадків це є дихальні проблеми, тому що дуже багато пацієнтів лежить з пневмоніями, але так само є пацієнти, які після ковіду в наслідках мають інсульт, мають полінейропатії, також є болі в суглобах, болі в тілі. Тому все залежить від того, в якому стані пацієнт після ковіду. І в залежності від цього, ми тестуємо пацієнта, якщо ми говоримо про реабілітацію у нас в центрі. Ми тестуємо пацієнта і в залежності від того ми вже надаємо ту реабілітацію, яку він потребує. Залежно від того, як саме постраждало здоров'я людини після ковіду, кожному пацієнтові індивідуально підбирають програму реабілітації. Якщо є задишка, то тоді ми працюємо саме на дихальні вправи, на подовжений вдих, можливо, подовжений видих, якщо треба, на силу і на витривалість. Тому що дуже часто на фоні того, що не вистачало кисню довготривалий час, то пацієнти страждають на зменшення витривалості і сили в тілі. І вони зазвичай дуже кволі, вони переживають, що вони не можуть дійти навіть іноді до туалету в домашніх умовах, і ми тоді починаємо працювати на силу і на витривалість. Щоб проходити реабілітацію, пацієнт може звернутися до центру самостійно, а може скористатися послугами сімейного лікаря. Найкращий варіант – це коли буде направляти сімейний лікар. У нас є сімейний лікар, може виписати направлення, яке буде оплачувати Національна служба здоров'я. Це є на консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини або на консультацію фізичного терапевта. Насправді, найменше, що ви можете зробити для свого здоров'я після ковіду – це вести здоровий спосіб життя, не нервувати і регулярно перевірятися у лікарів.